15 серпня в 14 годині, буквально по обіді, відкрилося віконце. Інспектор повідомив у такому наказовій такій формі, щоб я збирав свої речі і готувався до якогось переїзду. Я обурився, оскільки на цьому тижні це вже був третій переїзд. Фактично, я ще раз запитав, з чим це пов'язано і чому нова камера. Наглядач сказав, це не нова камера, ви готуйтесь всі речі. Він каже, ні, це буде етап, але вага ваших речей обмежена на 20 кілограмів. І тут я вже зрозумів, що етап буде не потягом, а буде літаком. А раз літаком, значить це вже гарні новини. Представник сказав, що ще півтора тижня, це якраз було 6 вересня, ще півтора тижня і ви поїдете додому. Та вранці в 4 ранку нас розбудили, сказали збиратися з речами, чекає автобус, і потім побував вже на злітно-смугу Мокового. Історія цього банеру, це, напевне, знаєте, є дві правди, що історію творять великі маси людей, творять народи, нації, але її так само творять окремі люди, особистості. І 1000 днів ув'язнення Романа, перебування його в Росії, це історія про те, як багато може одна людина. Як вона може, це історія про мужність, про витримку, про волю до перемоги. І можна от патріотів виховувати двома способами. Там, читати проповіді, мораль, закликати любити батьківщину, бути патріотом, бути мужнім. А можна просто привезти людину в музей, і де буде якась річ, якийсь артефакт, буде такий от банер, який скаже, що є така людина, як Роман Сущенко, він ходить одними вулицями по Києву з тобою, але він зумів вистояти, зумів перемогти. І фантастична мить була, коли ми його знімали, коли почуття переповнювали тебе, коли ти стояв поруч з Романом і навіть ми мріяли, наближали цей день, але не розуміли, коли це відбудеться, природних гарантій ніяких не було. Це правда. Оператор зони Телеком з'єднував мене з Україною, я міг 15 хвилин спілкуватися з родиною. Це відбувалося двічі на місяць. Але це було справжнє щастя. Бібліотечний формуляр замовлення. Коли я перебував останні дні в Лефортово, я замовляв книги. Це за останні тижні всі ці книги мені вдалося прочитати. Тут купа листів від тих, кому було небайдуже. Це лист, наприклад, від Романа Цимбалюка, який мені написав фактично у лютому цього року, в якому він пише, що насправді, за його інформацією, сподівання мої, що мене випустять так швидко до виборів, вони будуть даремними, тому треба запасатися терпінням і, скоріше за все, звільнення відбудеться після виборів до Верховної Ради України. Купа різних листівок. От з Чикаго підписували діти дитячим почерком слова підтримки там і так далі. От з Берліну є, от з Франції, різні є. Унікальні листівки надходили із-за океану, тобто з Канади, з Америки. От вони чим унікальні, бачите, тут принти такі, от вони надруковані. Тут люди писали свої побажання на стікерах, хтось від руки, хтось дописував. Але вони чим унікальні. Кожна людина, купуючи таку листівочку, вона могла власноруч її розфарбувати. Цензор брав, робив копію і тут написав, копія цієї листівки мені передається, але інша сторона цієї листівки, вона вам не буде передана, тому що вона на іноземній мові. А переписка у нас дозволена лише на русском язику, що там «Happy birthday to you», для них це дуже складно перекласти, це іноземна ворожа мова. Дивіться, оце всі до одинички
будуть описані і прийняти вас на зберігання в музей для поколінь, для потомків. За один з малюнків для ув'язнення мені на промисловій зоні пошили отакий баул. Бачите? От. Мені довелося тут вішати бірочку, пришивати її, щоб ніхто інший не поцупив її. Тут одежа, в якій я перебував там. Це куфайка. Куфайка, в якій ув'язнені виходять прогулюватися. Вона також з різних штучних і не тільки матеріалів. Її шиють також в зоні. На куфайці, як ви бачите, є бірка. От. Це єдине моє фото, яке мені вдалося звідти вивезти. Це черевики, в яких ув'язнені прогулюються. От. Ну, якийсь штучний дермантин, здається. 11 місяців мені доводилося міряти кілометри двору. Найунікальніший експонат, на мою думку, це шапка, яку там мені віддали. Тобто вона не форматна, оскільки вона була шита зеками місцевими. Неформатна чому? Мені видали, але вона була замала розміру. Колись я вийшов на вулицю, мороз, я думав вуха опустити, а виявляється, це не так просто зробити, оскільки бачите, як вона вишита цікаво. Тобто фактично тут перформанси можна влаштовувати. Я також хотів би залишити музею на згадку репродукцію своїх трьох основних робіт. Це надзвичайно, на мою думку, символічні речі. Пишіть, будь ласка, нам. Звичайно. Це маяк Армен. Я його писав в Лефортово. Чим цікавий, тобто це символічний такий малюнок. Роман, я хочу вняти від імені колектива. Оце весь колектив. І народ України, я впевнений. Слава героям! Слава Україні! Слава таким людям, як ви!